Віддати данину героїчним подіям 41-45 – головна мета акції «Пісні перемоги». Миколаїв, Запоріжжя, Маріуполь, Первомайськ – ще неповний перелік міст, де побували артисти. Закінчився тур 12 травня у Луганську, де концерт пройшов з цілковитим аншлагом. Сьогодні прийшло час нашого покоління пам'ятати, во-первых, подвиги наших дедов, потому что пока у нас есть память, пока мы хорошо помним то геройство, до тех пор сильна и едина наша страна. В актуальности такой акции певні и сами артисты. Поступово відходять ветерани, вони зникають, і якось народ забуває. А про це не можна забувати. Пам'ять про цей подвиг має бути вічною. Пісні Победы – це пісні Отечественной войны и песни, которые действительно можно петь в этот великий праздник, День Победы. Згадуючи перемоги воєнні, Наталя Королевська зазначила, що на фронтах економічних Україна поки програє. Україна, победив в Великой Отечественной войне, не заметила глобальную мировую экономическую войну, когда не оружием воевали, не военные действия были, а шла война мозгов, война стратегий, война экономических возможностей каждой страны. И вот здесь вот мы, к сожалению, до сих пор держим серьезное поражение на этих фронтах. И для этого и подготовила политическая сила программу «Новая экономика, новая страна». По большому счету, это план действий, как победить в экономической войне и как сделать так, чтобы кардинально изменить уровень жизни в нашей стране. У ході прес-конференції Наталя Юріївна згадала і свою малу батьківщину. Пані Королевська запевнила, про Красний Луч не забуває і пообіцяла незабаром відвідати рідне місто з офіційним візитом. Вікторія Крят, Наталя Шевченко, новини, телекомпанія «Луч».